Не дивлячись на холодну та сніжну погоду, на свято завітало чимало дітлахів з батьками. Адже цього святкового дійства чекали з нетерпінням. Тим паче, що організатори постаралися, аби усе було по-новому і не менш весело та гарно, ніж минулоріч. В этом году елка совсем другая. Мы постарались, чтобы она была приятна взору и детей, и взрослых. Здесь чудесные пряничные игрушки, новая иллюминация. И ну, кто как не дети ждут праздник Новый год, Рождество, верят в чудо. И мы тоже взрослые верим в чудо, верим в рождественское чудо. Поэтому хотелось бы, чтобы сегодняшний праздник, несмотря на погодные условия, стал хорошим праздником для детей, стал началом цикла всех зимних праздников, и чтобы и родители, и дети сегодня получили удовольствие от праздника, побыли вместе, повеселились, просто провели приятное время. До початку театралізованої вистави гостей розважали ляльки-велетні. Малеча з задоволенням фотографувалася з улюбленими казковими персонажами. Сегодня я в роли зайца. Пришла всех поздравить с наступающим Новым годом и Рождеством. Настроение у меня хорошее. Я сегодня в образе дракончика пришла для того, чтобы повеселить деток, поиграть с ними. Дітлахи з ентузіазмом ганяли навколо ялинки на санях, а найсміливіші осідлали поні. Наприклад, Валерія відразу знайшла з тваринами спільну мову. Хорошие, послушные, добрые. Я с удовольствием катаюсь на этих лошадках. Каждый год каталась, мне все больше и больше нравится. Поряд розгорнулася благодійна акція «Ангели надії», де кожен міг зробити свій внесок у добру справу, придбати новорічний сувенір і тим самим допомогти маленькій дівчинці. На нашій ярмарці сьогодні предоставлені роботи воспитанників структурних підрозділень шахтоуправління Покровського, а також їх родителей. Також прийняли участь сотрудники цих підрозділень. Ребята зготовили самі роботи, які будуть реалізовані на нашій благотворительній ярмарці. Всі виручені кошти підуть на приобретення слухових апаратів для рачок Аріші. Театралізована вистава розгорнулась на сценічному майданчику біля великої різдвяної ялинки. Цього дня дітлахів розважали як традиційні казкові герої, так і сучасні мультиплікаційні персонажі. Наприклад, допомагав у пошуках Діда Мороза, якого полонила підступна снігова королева, навігатор Хей з мультика «Смарта і Чудо-сумка». Найти Деда Мороза очень просто. Сейчас я посмотрю. Внимание, внимание. И вижу, Дед Мороз сейчас находится на острове Птиц посреди океана. Но путь туда не близкий. Хватит ли у вас сил туда дойти? Ребята, хватит у нас сил? Хватит, да? Чим лише не добирались діти з героями свята до острова з Дідом Морозом. Малеча вправно долала усі перешкоди, виконувала непрості завдання і врешті-решт досягла мети. Залишилось лише покликати дідуся-чарівника. Новорічну ялинку також запалювали разом. Вся в різнокольорових вогнях вона вмить засяяла після заповітних слів. Раз, два, три, ёлочка, гори! Ух ти! А далі усі об'єднались навколо ялинки в хоровод та робили фото на пам'ять. Читали дітлахи Дідові Морозу і вірші, отримуючи за це солодкі подарунки. Мой брат меня он перерос, доводит всех до слез. Он мне сказал, что Дед Мороз совсем не Дед Мороз. Он говорит, в него не верь. Но тут сама открылась дверь. И вдруг я вижу, входит дед. Он с бородой, в тулуп одет. Пришли на открытие елочки. Одна дочка Полинка рассказала, Настя рассказала, стишок получила, конфетку от Деда Мороза. С большим удовольствием шли, с интересом. І діти, і дорослі кажуть, побували на відкритті чи не найгарнішої ялинки нашого міста, де святковою атмосферою пронизано практично усе. Ми прийшли на відкриття ёлки, нам дуже подобається ёлка, праздник нам подобається, сніг йде, сьогодні як Новий год настоящий. І мені подобалось більше хоровод водити і танцювати, і подарки отримати. Деткам хорошо, весело, елка красиво наряжена, все организовано хорошо. Для деток такой концерт прекрасный. Мне понравилось, как зажглась елка. Я жду следующего Нового года, чтобы еще было больше подарков. Очень красивая елка, очень хорошая подготовка, как всегда, в принципе. Мы каждый год ходим, нам очень нравится. Мне понравилось открытие елки, очень красиво, ярко сыграли сцену. Спасибо всем, что такое устроили праздник.
Розкішна ялинка в мікрорайоні Лазурний радуватиме городян впродовж усіх новорічно-різдвяних свят. Отож, кожен матиме можливість помилуватись зеленою красунею. З Новим годом!